Сон є одним з основних факторів нашого життя, а якщо мова йде про здоровий відпочинок, то він ще й забезпечує відчуття бадьорості та свіжості. У разі його відсутності порушується загальний стан не лише у дорослих, а й у дітей. Якість сну формується циклом сну та неспання, який поділяється на дві фази – глибокий і швидкий. Під час глибокої фази сну відбувається повне заспокоєння, відновлення організму. В нашому організмі знижується частота пульсу, вирівнюється дихання, вирівнюється артеріальний тиск. Саме під час глибокого сну наш організм повністю відновлюється. Під час швидкого сну, навпаки, відбуваються інші процеси. Артеріальний тиск може підвищитися температура, може збільшитися пульс. Саме під час швидкого сну наш організм сортує ту інформацію, яку отримав на протязі дня. І в цей період дитина бачить сновидіння. Аби забезпечити здоровий сон малечі, батькам варто створити комфортні умови. Розстелити ліжко, прибрати подразники, у сучасних дітей це гаджети, планшети і телевізор. Тому мінімум за годину до сну медики радять все ж прибрати їх. Також хороша практика – придумати ритуал для засинання. Перед сном ви встановлюєте, о котрій годині дитина лягає спати і коли ви збираєтеся в дитячий. За 10 хвилин до того попередьте дитину, що час настав. У деяких батьків до ритуалів відносяться закривання штор на ніч, приглушення світла, батьки розказують казочку дитині на ніч, або обговорюють з дитиною якісь моменти, які вони пережили на протязі дня. Якщо дитина боїться самостійно засинати, можна в ліжко брати якусь улюблену іграшку, а також подивитися, який одяг найкомфортніший для вашої дитини для засинання, для того, аби їй було спокійніше під час сну. Повноцінний сон і дотримання режиму необхідні для підтримки фізичного, емоційного здоров'я та повноцінного розвитку. За 120 хвилин приблизно після засинання організм починає активно синтезувати гормон росту. І близько опівночі його показник сягає максимуму. Тому всі твердження про те, що під час сну дитина росте, абсолютно точні і вірні. Кількість годин сну є абсолютно індивідуальною і у кожному організмі є свої біоритми. Тому важливим критерієм є, щоб дитина засинала не пізніше 10-ї години і просиналася самостійно, відчувала здоров'я і їй не бракувало сил та енергії. Найменшим нашим діткам, немовлятам, потрібна максимальна кількість часу для того, щоб виспатись. Наприклад, з новонародженості і до 2 років дитина має спати до 14 годин, а з 3 років до 5 – до 10 годин. З 6-12 років дитина може спати 9-12 годин. Підлітки мають спати не менше 8 годин на добу. Також варто не забувати про денний сон малечі, адже він є дуже важливим. Наприклад, в день дитина має спати від 90 до 120 хвилин. Вкрай важливо найперші роки, тобто до 3 років, і у дошкільний вік обов'язково вкладати спати в день. При перевтомі, великому навантаженні, в школі, коли дитина йде вже в 6 років в школу, денний сон теж необхідний. Якщо ваша дитина через якісь причини і фактори важко провела ніч і погано спала, тим паче необхідно забезпечити денний сон. Якщо з якихось причин дитина погано спала вночі, забезпечте, будь ласка, гарний сон денний. Тоді він може бути триваліший з компенсацією тих годин, які дитина не отримувала вночі. І в цей день, коли дитина вже поспала гарно в день, вдалося це зробити, будь ласка, ляжте спати раніше або вчасно на ніч. Вкласти малюка раніше для деяких батьків може стати справжнім викликом. Проте з часом дитина призвичається до режиму, а дорослі тим часом мають змогу теж відпочити чи зайнятися своїми справами. Жартома педіатри кажуть, найчастіше матусі і оком не встигнуть змигнути, як їх малюки стають справжніми професіоналами сну.